Про пільги для осіб з інвалідністю – пріоритети діяльності Південно-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції та моніторинг нарахованої заробітної плати працівникам бюджетних установ за січень 2020 року. Питання, які розглянули на щотижневій онлайн-нараді голови облдержадміністрації. Наші кореспонденти – більш детальніше. Компанії та організації людей з інвалідністю мають пільги на сплату ПДВ, податків на майно та на прибуток. Також в області діє і ряд інших преференцій для таких установ. Пільги по даному оподаткуванню надається двома, так будемо говорити, рівнями. Перше, якщо валовий дохід організації становить більше 8400 мінімальний заробітний плат, то тоді дана пільга встановлюється Міністерством соціальної політики. Якщо не менше 8400, тоді встановлюється обласною державною адміністрацією. Органи влади мають належно сприяти таким підприємствам, і це одне із пріоритетних завдань посадовців. У рамках нашої обласної програми засобів масової інформації Володимиру Джигіті за місяць зробити такі презентацію, слайди і, можливо, таку брошурку, щоб всі ці підприємства були визначені з переліком тих, що вони надають, які послуги, і розіслані усім райдержадміністраціям для того, щоб, коли є якісь відносини структур бізнесу, структур інших громадських організацій, щоб принаймні всі знали, бо розумієте, ми маленькою допомогою можемо зробити велику справу для людей, які це потребують. Чим займатимуться у 2020-му працівники Південно-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, розповіла його очільниця Вікторія Васильчук. В структурі територіальних органів юстиції є органи державної виконавчої служби, які виконують судові рішення та інші виконавчі документи. Органи реєстрації актів цивільного стану, праці, реєстрація народження, смерті, шлюбу, розірвання шлюбу, зміни прізвища, імені тощо. Установи нотаріату. Державні нотаріальні контори перебувають в структурі територіальних органів управління юстиції. І це контроль за діяльністю приватних нотаріусів. Прикарпатським бюджетникам продовжують боргувати зарплату. Найгірша ситуація на Тлумаччині. Найгірша ситуація з виплатою заробітної плати за січень місяць складається. В Тлумацькому районі оплачено тільки 35% фонду заробітної плати за січень місяць. Тлумацької ОТГ 31%, Вятвіцької ОТГ 23% та Верховинського району 81% нарахованої заробітної плати. У Тлумацькій центральній районній лікарні зафіксували порушення бюджетного кодексу України. Там завищено обсяг нарахованої зарплати на 1,5 мільйона гривень. Фінансовим відділом райдержадміністрації складено протокол про бюджетне правопорушення на головного лікаря комерційного закладу. Ну і будуть вживатися інші дії для того, щоб ситуацію цю змінити. Очільник області пригрозив особисто ініціювати розірвання контракту із керівником Тлумацької центральної райлікарні. Якщо комунальне некомерційне підприємство створило вже 1,5 мільйона за перший місяць, то у вас на кінець кварталу виходить, по моїх розрахунках, 5 мільйонів борг. І в умовах того, що КНП буде фінансуватися з Національної служби здоров'я. Дай Бог, воно витримало поточний місяць, не то, що борги. За підсумками цього аналізу я буду особисто ініціювати розрив контракту з генеральним директором Тлумацької ЦРЛ. Особисто гарантую вам, якщо не буде виправлена ситуація. Також на Прикарпатті є проблеми із виплати зароблених коштів обслуговуючому персоналу бюджетних установ.